Спогади із дитинства. Колись, давним-давно, в дитинстві, ще за часів застою, ходили ми по радгоспних полях кілометрів за 5. Лягали прямо в гороховому полі і їли горох до відвалу. А пізніше тато вже дозволив їздити на мопеді, Карпати, і ми з пацанами усю округу об'їздили навколо. Тоді ми почали пізнавати світ.